Все, на якому поверсі у вас кабінет? На третьому. Все, пішли. Нет, не надо прорываться, пожалуйста. Я вас прошу, пожалуйста, прорываться. Я вас не трогаю. Не перешкоджайте моїй діяльності. Я не перешкоджаю. Не прорывайтесь, пожалуйста. Пожалуйста, не прорывайтесь. Не надо. Вы не прорывайтесь, не надо прорываться силой. Я не прорываюсь, я иду до слідчого. Я понимаю, что вы идете. Я понимаю, но вы не пройдете, пока мы не разрешим этот вопрос. Який вопрос? С вашими носимыми вещами. Які у меня вещи? Рюкзак об'ємний. Підозра є якась у вас? У вас рюкзак об'ємний. Підозра є у вас, що в мене там в рюкзакі? Мені без різниці, я ще не знаю, що там в рюкзакі, я не бачив. А ви хочете дізнатися? У вас трудно відкрити, показати? Ні, мені не трудно, але ваша вимога повинна бути законною. Я на робочому місці перебуваю, тому... Представтесь, будь ласка. Заступник начальника сектору провинції. Командир поліції Татарчук Олександр Миколаївич. Так, Олександр Миколаївич. Ми всі пам'ятаємо, як ви раніше служили, і зараз ви нормально служили. Нормально служили? Не переходьте на особистості, так. А я не переходжу. Я просто пам'ятаю, як люди розповідали, як ви з цих бабушок, які торгують, данину збирали. Я ніколи не був участковим там, де данину збирали. Ні? Так. Цікаво. Мені теж. Давайте, давайте, в мене часу немає. У мене теж. У мене теж. Ну, то же саме, що ви кажете. Чому ви мене немає? Не пускаєте? Тому що ви не надали подивитися. А я зобов'язаний? У нас, так. Да. У вас, так? Да? Так. Да, в цілях безпеки осіб, які перебувають в органі. Так. І так далі. В якому органі? В Саксонського відділення поліції. В адмінбудівлі. Добре. У нас пропускний режим. Є... А вам відома стаття 25 закону про інформацію? Я не нахожусь на екзамені. Я вас зараз повідомлю, що журналіст має право, пред'явивши посвідчення, проходити в державні установи і бути прийняти керівництвом без умов. Це моє право. А ваші внутрішні інструкції мені взагалі не цікаві. Ну що ж робити? Я буду виконувати свої інструкції. Вам, якщо не цікаво, я буду виконувати. Я ніякого відношення не маю до ваших інструкцій. Я зараз візьму, вийду в прямий ефір і приїдуть сюди маса людей. Ви знаєте, хто приїде. І зайдемо. Всі гуртом зайдемо. Ну, буде показано. Якщо це буде щось об'ємне, будуть прохатися теж. З об'ємне не буде особи пропускатися. От і все. Хорошо. Выходим.